Сполучені Штати запропонували Палестині перенести столицю з Єрусалима у його передмістя, селище Абу-Діс. Про це повідомили представники руху «Хамас», який контролює сектор Гази. Крім того, американці хочуть з'єднати Абу-Діс мостом із храмовою горою Єрусалима, щоб гарантувати безперешкодний доступ мусульман до священної мечеті Аль-Акса і таким чином владнати питання з палестинською автономією. Влада Палестини мала намір зробити Східний Єрусалим столицею своєї майбутньої держави. І, нагадаю, 6 грудня президент Сполучених Штатів Дональд Трамп офіційно визнав Єрусалим столицею Ізраїлю і розпорядився перенести американське посольство туди.